Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. І ми сьогодні будемо вести розмову про тему, давно обіцяну – це причини осінніх зльотів бджіл. За вікном сьогодні і вже кілька днів справжня зима в Закарпатській області. Знаходитися там і приймати якесь, проводити відео досить некомфортно, тому я вирішив поговорити на цю тему в камеральних умовах, знаходячись у теплі, попиваючи філіжанку смачної кави і ведучи бесіди, які, очевидно, можуть призвести до певних переглядів, скажімо, поведінки наших пасічників по відношенню до технології утримання бджіл, до тої роботи, яку вони ведуть у себе на господарствах. Якщо говорити у загальному, то взагалі саму причину і категорію, скажімо, осінніх зльотів бджіл можна розкласти на три такі, умовно кажучи, розділи. Значить, розділ перший, або причини, які відносяться до антропогенних факторів, вплив людини. Другий – це біологічні причини, які ми зараз будемо обговорювати. Ну і, очевидно, треба теж зачепити іще один напрямок – це геокліматичні або, можливо, такі зовнішні, планетарні, космічні впливи теж. Що стосується антропогенних факторів? Однозначно, що людина безпосередньо може бути причетною до осінніх зльотів бджіл. І найбільша і основна причина – це невміле використання пасічниками засобів захисту від захворювань. Це і інвазійні захворювання, всім відомий вароадеструктор, і інфекційні захворювання, які можуть траплятися на наших пасіках і з якими наші пасічники теж борються. Я можу вам паралелі провести зараз в зв'язку з цим якраз напрямком із кількома випадками, які були на моїй пам'яті в Закарпатській області. Не буду називати фамілії, навіть населені пункти, просто скажу явище, поясню, що відбулося. Один із цих прикладів – це років зо 15 тому у населеному пункті Хуцького району. Пасічник, який понад 30 років утримував бджіл, будучи вже похилого віку людиною, подзвонив до мене і спитав поради. У нього зникли бджоли восени у вуликах. Я поїхав на те господарство. Ми оглянули з півтора десятка пустих вуликів, в яких знаходилися рамки без бджіл. Ці рамки були з медом, але вони не нападали, на них не нападали інші бджоли. Вони просто знаходилися у вуликах. На деяких гніздах окремі бджоли, повзали, можливо, з два десятка. Маток не було. Частину рамок пасічник уже перетопив і, відповідно, вибракував їх. Я не міг зразу, звичайно, пояснити цьому явищу, оскільки пасіка була чималенька, понад 40 сімей, але вся вона буквально за одну осінь зникла. Пізніше, працюючи вже, аналізуючи це явище, виясняючи, чим же і як лікував цей пасічник бджіл, від кліща, зокрема, вияснив, що він понад 20 років користується щавливою кислотою. Сугубо методом аерозольного оприскування вуликів, рамок і таке інше. Зрозуміло, що у цьому вулику буде дві причини, або в цих сім'ях. Значить, з одного боку, адаптація кліща до щавливої кислоти, іде мова про резистентність до щавливої кислоти, яка виробилася уже у цієї популяції кліща на його пасіці. З іншого боку, кількість хімічних речовин, продуктів розпаду щавливої кислоти у вуликах вже була загранично можливою. І бджоли по кільком причинам могли покидати ці гнізда, вулики, і вони залишилися буквально таки пустими.
Інший подібний випадок відбувся, значить, трошки пізніше, ну, то все одно було років зо 8 тому назад. В іншому населеному пункті теж нашої області пасічник, який в горах, все життя тримав пасіку, старшого віку, понад 40 років, а можливо й більше навіть, він тримав бджоли і завжди користувався, або останні нехай десятки там років, користувався виключно біпіном. Дядівча речовина, ми знаємо, амітрас. І цей пасічник був дуже таким дотошним і дуже любив свої бджоли, і дуже переживав, щоб вони були здорові, тому не шкодував від них нічого, навіть обробок цим препаратом, амітразом, не шкодував. І ці обробки робив, ну, частіше, ніж потрібно було. Це все я вам говорю вже як резюме, оскільки на початку всі аналізи, які він проводив, відсилав навіть на Харків, дослідження проводив, у наших в Ужгороді в лабораторії проводив, нічого не виявили, ніяких інфекційних захворювань, ні кліщів не було, нічого не було буквально таке на цій пасіці. Але бджіл у вуликах теж не стало. Пасіка гірська, в екологічно бездоганному місці, на бережку, на південному схилі, без сквознячків. Досвід роботи величезний у цього пасічника теж. Те, що він добросовісний, те, що він безмежно любив бджоли, це теж факт беззаперечний. Але бджіл не стало. Зрозуміло, яка це була травма, яке це було горе для цього пасічника. І знову ж таки, звернувшись до мене за порадою, я теж зразу не міг відповісти на це питання. Трохи пізніше, аналізуючи все, обмірковуючи, так як зараз зимою є час над цим попрацювати, значить, все ж таки ми прийшли до висновку про те, що у випадку цьому теж було перевищення допустимих граничних, скажімо, норм використання засобів захисту від вароозу деструктор, так? І ці продукти розпаду нашої амітразу, зокрема, накопичилися у вулику, на стінках, на рамках, у воску, зокрема, в інших продуктах бджільництва. І однозначно, без сумнівів, наші бджоли, значить його бджоли, нехай так, вони просто-напросто покинули вулик, оскільки там він перетворився вже, цей вулик, на свого роду токсичний ящик, де жити бджоли просто фізично не могли. Інший напрямок, наприклад, який теж може бути, значить, причиною перевищення допустимих норм токсичних речовин у вулику, це, значить, їх потрапляння з природи у вулик. Так? Перш за все, йде мова про, значить, засоби захисту рослин, це йде мова про гербіциди, це йде мова про пестициди, які широко використовуються в рослинництві. І ці випадки осіннього зникнення бджіл і втрати взагалі колонії, вони фактично присутні у промислово розвинутих регіонах, де сільське господарство поставлено значно потужніше, ніж в Закарпатській області. І по дзвінкам багатьох пасічників я аналізую ситуацію подібним чином. Не виключено, що зникнення бджіл восени у вуликах багатьох пасічників може відбуватися в тому числі по причині перевищення допустимих норм токсичних речовин, які потрапляють у вулик з природи, з рослин, з водою, наприклад. Тому, зрозуміло, цей фактор використовується, зокрема, в окремих країнах Євросоюзу для моніторингу, значить, забруднення середовища і детальний аналіз продуктів бджільництва, ПРГ, зокрема, воску, прополісу, може досить точно характеризувати степінь забрудненості того середовища, де проживають бджоли. Наступний напрямок, який відноситься теж до антропогенних факторів впливу і мають вагоме значення на можливі зльоти наших бджіл восени, це фактор гібридизації. Кожна споріт бджіл мають свої певні біологічні особливості, які еволюційно, історично десь склалися на тих чи інших територіях, закріпились у тій чи іншій породі.
якщо популяція в певній екосистемі живе довгий час, адаптувалася до тих конкретних умов, вона має спрогнозовані і десь таки правильні оці характеристики поведінки. Так? І зрозуміло, що якихось нестандартних таких випадків, як зльотів, у цій популяції буде менше. Ті зараз процеси гібридизації бджіл, які дуже почали набирати обертів у всьому світі і в Україні, зокрема, теж, це один із тих тривожних дзвіночків, які нам фактично посилає природа, наші бджоли, через осінні зльоти і теж зникнення цих колоній з вуликів. Так? Реально, той мікс генів, який створюється на наших пасіках, він є одною з теж рушійних сил і причин, чому восени перед зимою, перед найбільш складним періодом року, бджоли несподівано вирішують покинути гніздо і кудись полетіти. Неможливо бджолам, навіть самому собі, розібратися, як вони повинні поводитися, оскільки цей мікс генів, він резонує десь усередині у цих наших бджолах і може призводити до от такої реакції по зльотах. Наступний чинник, який теж потрібно, напевно, тут згадати і зазначити, це якість воску і присутність або відсутність у воскові певних посторонніх домішків або нетипових речовин, так, які можуть туди потрапляти, ну, перш за все, по причині причетності до цих процесів людини. Так, людини. На превеликий жаль, все ж таки, в Україні, по дослідженням лабораторій багатьох, майже не залишилося ідеально 100% чистого воску, який би не містив якихось, значить, нетипових, скажімо, або посторонніх домішків. Мова йде про парафіни, церазіни, технічні воски і якісь, можливо, інші теж сурогати. Як вони туди потрапили, окрема тема, але для себе, зокрема, я вже четвертий рік фактично взяв за основу виробляти свій, із свого власного воску, верніше, свою власну вощену. Чому це я роблю? Та перш за все тому, що ту технологічну дисципліну використання хімічних засобів, ту технологію взагалі роботи з бджолами, яку ми використовуємо, та технологія переробки воску, яку ми використовуємо, яку ви можете знайти на нашому каналі у попередніх наших відео, більшість пасічників, на превеликий жаль, не використовує. Вона є досить трудозатратною, потребує певного такого обладнання, оснащення, вмілого використання. І ясно, що якість воску на багатьох пасіках дуже різна. От нещодавно ми виробили одну із чергових партій нашої вощини, із нашого воску. Ця вощина, як я повторюся, пахне медом, пахне забрусом, вона янтарно-жовтого кольору. І кожен цикл роботи, який ми будемо використовувати в себе на господарстві, кількість примісів нетипових у цьому воскові, у цій вощині буде зменшуватися, зрозуміло. Буде зменшуватися. І це буде теж позитивно впливати на те, як наші бджоли будуть реагувати, скажімо, на цю вощину і як вони будуть злітати чи не злітати восени. Хоча на зльоти бджіл можуть впливати і інші фактори антропогенні. Ну, наприклад, електромагнітні хвилі. Так? І ці, значить, фактори впливу, вони завжди присутні довкола нас, і вони фактично збільшуються, насправді. Так? Тобто, нові види зв'язку, нові види комунікації, нові антени, які появляються довкола наших населених пунктів, вони, звичайно, додають проблеми нашим бджолам. Сказати, що це є одна з основних причин, важко, насправді. Хоча вона відноситься до антропогенних факторів, без сумнівів. У мене дві пасіки знаходяться достатньо близько біля антен.
буквально таки, ну, до 200 метрів відстані. І, ну, це успішні пасіки, там зльотів бджіл я не фіксував, здається, ну, можу сказати, що практично немає зльотів бджіл на тих пасіках. Причина електромагнітних хвилі, випромінювання, вона може бути у випадку певного резонансу цих хвиль у певній точці місцевості, яка може знаходитися на пересіченні, очевидно, більше причиною бути, на пересіченні можливих хвиль з сусідніх якихось ретрансляторів, і десь таки може утворюватися явище резонансу, яке буде, ну, більш потужне і більш, скажімо, негативно впливати на наших бджіл. Ну, це як гіпотеза. Практика показує, що бджоли непогано себе почувають поблизу цих станцій. Перейдемо до іншого напрямку, до іншого блоку. Біологічні наші причини зльотів бджіл. Ну, не можна відкинути, наприклад, фактор зльотів як, ну, фактор фактично бажання, так би мовити, бджіл як біологічних одиниць до міграції, до зайняття нових територій. Це є природня така характеристика наших бджіл, і вона може проявлятися якраз в окремі роки. Ця особливість дає можливість виживати нашим бджолам, зокрема, теж. Я мав нагоду не один раз бачити рої, які прилітають до мене на пасіку, то, можливо, з два десятки таких, а може й більше, вже було випадків, коли за моєї безпосередньої, скажімо, констатації, за споглядання прилітає на пасіку уже в осінній період, перед зимою буквально таки, менших чи більших розмірів рій, і або прививається десь на гільці, або, були і такі випадки, сідає буквально таки на вулик і проситься у нову сім'ю. Бджоли традиційно чудово приймають ці сім'ї, вже зальотні, так, вони об'єднуються, і весною ми можемо констатувати факт, що дуже сильна сім'я у нас на пасіці появилася, так, несподівано. Але, насправді, це може бути якраз зальотний рій, чи сім'я, яка, скажімо, злетіла з якогось вулика, який по тій чи іншій причині був для наших бджіл некомфортний. Тобто міграція. Інстинкти міграційні. Наступний напрямок біологічних причин – це все ж таки інфекційні захворювання. Я не можу обійти цю тему, оскільки якщо на пасіці є, значить, все ж таки інфекційне захворювання, особливо якесь складне, таке як гнильці, і бджоли, однозначно, живучи з цією хворобою, розуміють, відчувають про свою неминучість, про їх тяжку участь, про загибель, ризик загибелі, і вони, очевидно, мають десь такий інстинкт до самозбереження і злітають із цих гнізд, значить, у кінці осені. Хоча частіше вони гинуть, набагато частіше вони гинуть. Старі гнізда – це одна з причин теж, яка може бути, скажімо, до зльоту, яка стимулює до зльоту бджіл. Старі чорні стільники, які давно не мінялися. Одна з причин теж потенційно може бути і, ну, неправильне розташування вулика. Десь на перегріві, на сонці, тонкостінний вулик, який, можливо, в літній період не був комфортний для бджіл. Але бджоли, живучи в цьому вулику, вони все ж таки розуміють, що є певні вимоги в них, очевидно, до того вулика, і якщо цей вулик їм по якимось причинам некомфортний, записується, очевидно, десь таки програма у поведінковій цій реакції наших бджіл на кочівлю, на зміну місця розташування житла, на зльоти. Це теж, значить, може бути однією з причин. Ну, наступне, те, що я хотів іще розділити, це геокліматичні, так, фактори. Є на кожній території окремі, значить, ділянки землі, які мають певні зони, геопатогенні навіть зони, які не є комфортними для проживання живих істот, біологічних цих, значить, видів. І наші бджоли, маючи величезну еволюційну таку пам'ять і досвід виживання,
очевидно, теж можуть в зв'язку з цим мати додатковий стимул до покидання гнізда до зльота. Так само, як і значить, якісь фактори космічного впливу, які ми, напевно, таки не можемо точно визначити і точно проаналізувати, але однозначно вплив космосу, планет на все живе на Землі, на людину, на наших бджіл, він є присутній. Це як гіпотеза або як можливий, як кажуть, один із шляхів, причин пошуку шляхів до зникнення наших бджіл із вуликів. Проблеми. Аналізуйте сказане. Залишайте свої коментарі, можливо, якісь інші думки, доповнення у вас є, я буду за них дуже вдячний. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення, коли появиться нове відео. Вони не часто у нас появляються, але я намагаюся, щоб вони були вам максимально корисні, тобто влучними. До побачення!